Чернігівська область, це супіски, супіщані землі. Сьогодні, перший день ми зайшли на кукурузу, зараз фаза розвитку кукурузи 3-4 листки, але в основному на цьому полі 3 листки кукурудзи. Що з цікавого? Сьогодні сервісна служба Юпітера нарешті налагодила нам систему, повністю встановила на два прискочі John Deere 4740 і 4040 систему Row Vision. Що ця система нам дає? Ця система дозволяє триматися оприскувачу в міжрядді кукурузи, соняшнику. Саме головне, щоб висота рослини була там більше 10 см. В принципі, система вже показує клас свій, тому що на полях вже видно, як воно працює. І те, що це є економіка і це економічно вигідно встановлювати цю систему. Якщо у вас, наприклад, 500 гектарів, вам вже вигідно, ви окупите її за один сезон. Чому я так говорю? Тому що математика зараз підказує. Якщо ми візьмемо конкретне поле 100 гектарів, у нас оприскувач шириною 30 метрів. Якщо ми це все умножаємо на ширину міжряддя і на 1000 метрів, то у нас виходить ситуація, що ми на 100 гектарах затаптуємо 2-3 гектари. Як би хто не казав, частково чи повністю, але оприскувач, якщо в нього немає системи, принаймні даної системи, яка веде його по міжряддю, і він просто не летить над землею, один рядок з кожного проходу обов'язково буде затоптаний. Частково чи повністю, то вже не вступає в ніяку дискусію. Тобто ми економимо 2-3 гектара на 100 гектарах. На 1000 гектарах зрозуміло, що ми будемо економити там 23 гектари. 23 гектари умножаємо на 8 тонн, 168 тонн приблизно кукурузи по 6 тисяч гривень. Виходить там 1 100 000 гривень коштів потенційно, що ми можемо зекономити за один сезон на 1000 гектарів. У нас цих гектарів трохи більше кукурудзи посіяного. То так, що це вже реальна економія. Ми не затоптуємо рядки, ми зберігаємо густоту рослин, ми не марнуємо те насіння, яке ми посіяли, ми його не витоптуємо, а отже це вже є великий плюс. Так що така історія.